Шановні, доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Я вам розповідав в одному з своїх блогів, що найтаким гарним місяцем для вкорінення живцями, для розмноження живцями рослин, являється вересень місяць. От. Тому що температури в вересні в наших умовах підходять дуже добре для цієї дії. От. Але пройшов вересень, вже зараз більше як середина жовтня, погода вже в нас похолодала. І тому такого результату отримати, як вересні місяці, вже неможливо. Тому що ночами, от зараз температура знижується до 3-4 градусів днем, навіть в теплиці не піднімається вище 15-16 градусів. От, тому при таких умовах, як говориться, процес коріння буде йти дуже повільно. От, будуть нападати хвороби різні, тому я приступив до плану Б, так називаємо, вкорінення живцями по плану Б. Що це значить? Для плану Б у мене існує вже розроблена методика якого ж типу. Значить, є в продажі є отакі простині, електропростині, значить, да. І я використовую ці електропростині для того, щоб покращити процес розмноження живцями. Стелю на стілаж електропростинь, в неї два режими, більший і менший. Ну, в залежності від температури, яка є на даний час, можна ставити менший, можна більший. Стелю на стілаж, зверху покриваю хорошо плівкою, щоб на простінь не попадала волога. І виставляю на цю простінь касети, або от такі розцільні для сульфінії, от. Для інших, допустимо, значить, хризантема, пеларгонія, або, наприклад, гвоздика махрова, застосовую касети. Да. Ну і тоді вже виходить днем ще у нас сонячно. Фактично до освітлення сонячного не потрібно, ще сонце, якщо сонце попадає в вікна і добре освітлює рослини. А вже в нічний час за допомогою електропростині, там, де будуть формуватися нова коренева система, створюється оптимальна температура. За счет нижнього підігріву температура вище 20 градусів. І потім процес піде швидше. Отакі, друзі, такий план Б у мене. Він вже апробірований не один рік. Да. Ну що, потрібно, звичайно, зволожувати. Зранку ввечері я зволожую рослини. І щоб вони і не пересихали, і при попаданні вологи на листя, лист краще починає процес фотосинтезу. От. І процес вкорінення. Так що, друзі, отакий план Б при вкоріненні живцями при неблагоприємних умовах.
Можете використати мій досвід в своїй роботі. Звісно, для тим, хто займається квітами, дуже важливе значення має мати свій посадковий матеріал. Тому що покупати посадковий матеріал дорого, а вирости свій набагато дешевше. От. Тут у мене, бачите, вже сульфінія корінюється. Тут корінюється хризантема. Не знаю, пробую з осені трохи час корінити. Звісно, краще в хризантему вкорінювати вже весною. Я пробую, що вийде, якщо вкоріниться і хорошо перезимує, то на весну вже буде хороший матеріал для посадки. Тому що, як показує практика, в осінній період сама популярна серед усіх цвіточних рослин являється хризантема кульова, шаровидна. Базари переповнені хризантемою, і всі беруть. Так що, друзі, кому сподобався мій репортаж, можете підписатися на канал, поставити лайки. А на цьому буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба і хороших результатів у нашій справі в роботі з рослинами, незалежно чи це квіти, чи це овочі, чи овочеві, чи фруктові. Всім всього хорошого, на все добре і до нових зустрічей.